Доброго дня, пане Михайле, доброго дня. Дякую, що ви з нами. Дякую, що запросили. У мене склався якийсь стійкий стереотип, ну, напевно, що шкільних лав. Так що 19 століття це певно мірою, таке безславне століття, так що в XIX столітті в Україні був лише Шевченко, була лише селянська стріха, і все. Оце такі суцільні плачі. Там, кріпаки і тому подібне, і тому подібне. Водночас, коли ми говоримо про світ, ну, це є белі епох це є прекрасна епоха, так, яка закінчилася в 2014 році з вибухом Першої світової війни. І власне, пане Михайле, якщо так згрубша, то яким було українське 19 століття? Я б сказав, що це був час зростання, коли ми поступово усвідомлюємо себе, ми усвідомлюємо себе як. Цілісність, бо впродовж ну не скажу століття, але з 1840-х років Східна і Західна України починають зближатися аж поки це не вдається зробити бодай не політично, але культурно на початку ХХ століття. Все одно різниця залишається, але українка пише Франкові, що мовляв, ви, галичани на нас, українців. Не дивіться так згорда, але тим не менш, це час, коли. Формується уявлення про те, якою може і має бути літературна мова, яким може бу і має бути правопис. Що таке українська культура? Чому вона не лише селянська, при тому, що 99% тих, хто говорив українською, були були якраз селянами. Наприклад, ще наприкінці століття Єфремова, Сергія Єфремова обурювала те, що на всіх репетиціях в театрі Корифеєву Кропивницького всі розмови режисера з акторами йшли російською мовою. Вистави ставлять українську, розуміючому, а розмовляють розмовляють російською. Я б сказав, що кожне наступне покоління щось додавало. Там не було таких жахливих. Знищені розламів, як в 20 столітті. Тобто був і Валуївський циркуляр, і Емський указ, але вони. Пригальмовували, але не знищували те, що вже було, навіть там і арешт Кирили Мефодіївців. Бо це безславне десятиліття 1847 57 все одно виходили книжки українською і не лише на території Угорщини, а й Російської імперії, які це були книжки інша річ, але, але виходили. І Відповідно, кожне наступне покоління питає у попереднього: а чому ви не зробили те і те? І виходить, що це маємо, маємо зробити ми. Тобто, найпростіший приклад покоління, умовно кажучи, марка вовчка після Валуєвського циркуляру. А деякі як теж та таки вовчок ще до цього. Переходять на російську, а потім Воловський циркуляр, а що нам робити, якщо робити книжки не для народу, то для кого? І ті, хто молодші, бодай на кілька років, як на Левицький чи панасмирний, кажуть: ну що, ну, не можемо видаватися тут, будемо видаватися у Львові. І Так вони і роблять. І, відповідно, це таке дуже повільне, але зростання, коли кожна нова віха це. Новий етап розуміння того, що ми можемо робити, маємо робити, і для того, щоб наша культура ставала повноцінною. Наприклад, видатний наш лінгвіст, культуролог Потебня, був цілковитим симпатиком українського руху, але вважав, що ми втратили свій шанс, якщо не в 18 столітті, то на початку 19-го. і вже нічого робити не можна. А його сучасники такі скажімо, Володимир Антонович Драгоманов бачили, що так надто багато шансів ми прогавили, але це означає, що треба працювати далі перетворювати те, що Потебня називав етнографічною масою на націю. Ну, власне, це перетворення, так воно очевидно і передбачало певну еволюцію ідентичності чи ідентичності, певну множинність ідентичності. Я собі одна нагадую приклад не з літературознавства, але м-, м давно швейцарський дослідник Фабіан Бауман випустив книгу про родину шульгіних, так де є Яків Шульга. Які переселяється до Києва, ідентичність з нього, очевидно, аморфна або не сформована, так далі впродовж всього 19 століття відбувається поступовий розкол на російську гілку шлюганих, українську гілку шлюляних, і, власне, якщо ми говоримо про там, першу половину 19 століття, то які ідентичності були? Ну знов таки, тут ми маємо казати про підросійську, під австральською та а, в. Росії я би сказав, що початок 19 століття це останні могікани з тих, хто ще в 18 столітті мріяв про бодай відносну політичну не незалежність автономію України у складі Російської імперії, наприклад, Василь Капніст, який писав винятково російською мовою, але відомо, що він там приїздив до Берліна і казав, що якщо Підуть війною на Росію, то українці підтримують це спроби створити Україну відновити українське козацтво в 1812 році, в 1830 році, коли було придушення польського повстання. Але це вже справді останні покоління Гулокар Тимовського, Квіткоснов'яненка, Гоголя молодшого від них, це вже покоління людей, для яких імперія є даністю. Uh, і не випадково, що якраз. Десь у 1800-ті роки виникає остаточний наскільки можна судити текст історії русів, тексту, який з одного боку за цю автономію, за права, а з іншого боку, засвідчує які безліч попередніх текстів ще з середини 18 століття лояльність до, до імперії, тобто те, що Батурин зруйнували, знищили це жахливо, але це зробив меншиков, а не Петро І і тому подібне. Але з іншого боку, там промови і Мазепи і Полуботка. Вигадані, звісно, не водяться. Мазепа засуджується, але ось що він казав, начебто. Тобто це така лояльність імперії, але з дулою в кишені, з фігою в кишені. І для Гоголя, для харківських романтиків 1820 -х, 30 х років, таких як Левко Боровиковський, Змаїл Серзневський, Михайло Петренко, вже цілком зрозуміло, що. Ми існуємо як певна спільнота, певна група малороси в межах Російської імперії, і відповідно ідентичність стає подвійною. Ми харків'яни, слобожани, кияни, малороси українці, але водночас ми є частиною. Цієї руської спільноти, частина колиски трьох братніх народів і тому подібне. І це абсолютно не заважало розповідати анекдоти про москалів, засуджувати москалів, але на до певного рівня в ієрархії. Тут дуже хороший приклад Квітка Основ'ененка, який з одного боку вибудовував дуже хороші стосунки з петербурзькими журналістами, навіть цілком українофобними. З іншого боку, від солдатського патрету, і далі в нього багато негативних образів отих москалів, які сюди приходять, і тому подібне, але рано чи пізно виникає хороший секретар обкому, тобто там губернатор, який наводить лад, як у Козирдівці, в інших інших текстах і багато я переконався, що багато сучасних читачів сприймають це як таку данину цензурі. Але це не була данина цензурі, це була справа переконання. Добре відоме нам із там, пізньорадянськими текстами, що в принципі система хороша, але от конкретні виконавці, та й усі ці москалі між нами кажучи, але тільки між нами кажучи, це, це зло. І так воно зберігається впродовж десятиліть ще в 60-ті роки Олекса Стороженко в своїх історичних повістях, оповіданнях представляє абсолютно таку саму модель. Ми сміємося з москалів, ми вибудовуємо своє, але в чітко, чітко визначених рамках, в чітко визначених межах. І відповідно ключове питання: а якщо ми пишемо українською, то для кого ми це робимо? І Тут дуже показово, що практично всі автори цього періоду за поодинокими винятками були двомовними. Вони писали водночас російською, українською і це не впливало на їхню ідентичність. Вони відчували себе українськими письменниками і їх сприймали як українських письменників. Тобто найраніше відомий мені випадок, коли Гоголя і. Котляревського представляють як представників двох різних літератур, а не однієї малоруської гілки, великої руської літератури. Це 1835 рік. Тобто до, до цього навіть така думка, думка не виникала. І коли там, Гребінка пише байки українською поему про Богдана Хмельницького російською, перекладає Полтаву Пушкіну українську, це. Для нього і для е, Петербурзької громади українців це все насправді одне і те саме, це все частина е, нашої літератури, і е, відповідно виникало ще одне питання, яке на яке е, знову і знову по-різному відповідали наступні там, півтора століття, півтора-два. Це а на яку літературу, на яку культуру ми маємо орієнтуватися? І тут дуже показово, що практично водночас з'являються два переклади української балади Бюргера Ленора про мертвого нареченого, який приходить до своєї коханої, забирає її на той світ. І е, «Білецький -носенко, це обидва тексти е, переносять дію в Україну, але «Білецький кіносенка е, свою Євгу перекладає з німецької, а в Боровиковський свою Марусю з російської, з перекладу, з переспіву Жуковського. І це дуже показово, бо так воно триватиме і далі. Коли Куліш перекладатиме Байрона, то він пишатиметься тим, що він перекладав так, ніби є англійська і є українська, а в російський бік ми не, ми не дивимося. І з іншого боку, там, Драгоманов казав, що ну, звісно, що українці мають європейську культуру сприймати через російську, бо вони, там скільки перекладів, а тут все треба з нуля робити. Ну, на що там, куліше Старицькі йому відповідали, що треба з нуля і робити, бо інакше, інакше нічого не буде. Е, е, і я би сказав, що навіть у молодого Шевченка ще оця е, подвійна ідентичність е, залишається. Шевченко до 1843 року, до початку періоду трьох літ, ще залишається лояльним імперії при всій нелюбові нелюбові до о, росіян як. Загарбників, перегнічувачів, імперців і так далі, і там при всій повазі до конкретних брелово Жуковського і тому подібне, і власне тільки такі тексти, вже як сон, Кавказ і тому подібні, починають цю ситуацію ламати. А в Західній Україні ситуація була подібна, але трохи інша там до, ну принаймні. Другої половини 19 століття залишається лоялізм до австрійської держави, яка мислиться як союзник українців в боротьбі з поляками. І одна з причин, чому бусалку Дністрову заборонили, чому вона не могла пройти цензуру тут і вийшла в Будапешті. Не хотіли розпалювати ворожнечу між українцями і поляками. Тобто, як казав місцевий. Львівський поліцеймейстер, що тільки у нас стільки клопоту з поляками, тут ще якісь е рутенці вилізли і теж претендують на те, щоб бути нацією. І е відповідно не дивно, що е там перші твори, наприклад, Маркіана Шашкевича, е якраз на честь е правителів правителів Австрії. Е е і Звісно, тут ситуація була трохи інакша, бо там Шашкевич та інші, при всьому лоялізмі, не вважали себе австрійцями. Вони підданці Австрії, але не, не австрійці. Ситуації подібної до Гоголя, я українець, але водночас я руський, не росіянин руський. Тут просто, просто не могло бути. І далі вже коли починає виникати міждержавна українська ідентичність Сходу і Заходу, то очевидно, що це для обох боків було не дуже просто. Тут ви згадали про Русалку Дністрову. Насправді ми Дуже часто недооцінюємо цієї збірки, так? бо мені видається, що ну, може не лево, але велика частина е, творів там помічених, зокрема фольклору, вони мали ну, за собою образ великої України. дума про Хмельницького і все інше. От Шашкевич і його колеги, скажімо так, е, власне, вони вже тоді. Е, Дивилися на Україну очами великої України, тобто намагалися поєднати нас з Бручем. Я би сказав, що вони дивилися не так географічно, як темпорально. Вони дивилися в минуле і бачили оту е, Київську Русь, яка Україна і яка. Справді, нас, нас усіх об'єднує в у Східній Україні. Такого було менше, хоча там, до слова Полку Ігорів зверталися багато хто від Максимовича до Шевченка. Тому що імперія це києво-руське минуле привласнило. тобто писати про Київську Русь означало тим самим визнавати це себе частиною імперського культурного історичного простору. А для Шашкевича та інших звернення до києво-руських часів означало, ми тут були, у нас була своя державність, у нас є свої традиції, і не випадково, що Шашкевич пише про блогу Львова, тому що це теж така шпигачка в бік поляків. Але саме тоді, в 40 40-ві роки, вже після навіть після Русалки Дністрової, починається. Дуже дуже повільно поступово взаємодія сходу і заходу Максимович та інші надсилають, наприклад, і Хластівка, Євгена Гребінки, де були і Квітка і Шевченко, і багато інших. І Шашкевич це читає. Він у захваті, але цікаво, що найбільше тоді найбільшою популярністю користувалася все ж таки Енеїда. Тому що Шевченко дуже дуже повільно доходить до Галичини, і тільки вже там кінець 60-ті, це завдяки тому, що Куліш переїхав сюди. Брав участь у редагуванні жур... часопису Правда, е, е, видається журнал Мета, де друкують Шевченка це, це вже початок 60-х років. Е, завдяки цьому починається знай... справжнє знайомство з Шевченком та іншими письменниками, плюс починають з кінця 60-х друкуватися. Ті, кого я вже називав, як Левицький, потім е, пана Смирний. І е, коли там, простежили, коли культ Шевченка в Галичині стає всезагальним, тобто, коли там, в кожній школі починають влаштовувати якісь там вечори, вечори, шевченківські так. вечори, це вже ти кінець 1880-х років. До цього це дуже дуже повільно повільно просувається. Але е, е, усвідомлення того, що е, отам. От на схід від збруча щось є, і ми маємо е, щось з цим робити, якось взаємодіяти, справді виникає вперше в голові Шашкевича та інших діячів ще в 1840 роки. Повертаючись до Шевченка, так видання Кобзаря, яке воно мало оцінку від сучасників, і якщо з кажучи, чи Шевченко розумів сучасну мову каже, цільову аудиторію своєї збірки. Ну, почну з другого. Шевченка е, чудово розумів, що його цільова аудиторія ділиться на дві групи: це е, громада в Петербурзі, яка власне сприяла е, виданню цієї книжки, е, і це поміщики. Е, Інтелігенція ну такого слова ще тоді не було, але фактично, інтелігенція середній клас, потім буржуазія, яка тільки починала народжуватися, але це вже радше для другого видання Кобзаря, яке спонсорував Семиренко в 1860 році. Тобто люди, в яких уявлення про свою, ну якщо не національність, то етнічність, що залишилася. Ці уявлення були підкріплені тим, тим, що на початк наприкінці 18-го, на початку 19-го століття, багатьом українцям треба було доводити, що вони дворяни, і вони почали шукати документи і знаходили не лише якісь там привілеї, але й козацькі літописи, і все таке інше. І плюс, звісно, це е, ті, хто грутувався навколо університетів Харківського і Київського. Е, і при тому, що е, продавалися книжки в, саме в Україні не дуже добре. Е, вони взагалі не дуже добре продавалися, особливо гайдамаки. І е, е, там влаштувати передплату, наприклад, виявилося практично неможливо. Е, саме тому, що. Ще не сформувався достатньо той прошарок, який хотів би і міг би за це платити. Власне, і через 20 років, в 1862-му, журнал основа припиняє існування через брак підписників, Передплатників. просто передплатники. І коли Кобзар вийшов, то його перш за все важко було дістати. В листуванні того часу Киян Херків'янчо, от кажуть, що вийшла така книжка «Кобзар», де б де бі де, де її купити, коли ми читаємо вже е, про людей там наступного покоління, там старицькі і далі е, який величезний вплив на них справив Кобзар. Е, це безумовно от, е, ну мабуть, справді не було книжки настільки потужної в плані перетворення читачів на свідомих українців, як як Кобзар. В першому чи в наступному виданнях, але коли ця книжка вийшла, то її сприйняли як дуже талановиту, мабуть, найталановитішу, але одну з книжок. Тобто Шевченка сприймали як ну так, дуже, дуже яскравого поета поряд з Боровиковським, Котляревським та, та іншими. Метлинським. І коли Ця книжка вийшла. Я би сказав, що головне її значення було в тому, що Шевченка показав, як можна говорити не лише про минуле, це робили без нього, а як говорити про сучасність в прозі. Це якраз тоді робив Квітко Снов'янко, Шевченка це зробив значно потужніше в поезії і. Далі вже йде вплив того, що не друкувалося поезії трьох літ позацензурних, які розповсюджувалися в рукописах і дуже, дуже широко, навіть в ті роки, коли Шевченко був на засланні, і це робили сільські вчителі і сільські священники, гімназії і семінарії були такими центрами, в яких це читалося, поширювалося і тому подібне. І відповідно з абсолютно антиімперських. Сном могли познайомитися там років за 10-15 до того, як його вперше у Львові надрукували, і це дуже добре сформулював куліш, коли почув від Шевченка вже його шедеври, там як мертвим і живим, Кавказ і те де, і те де. Він сказав, це вже був не кобзар національний пророк. І Слово національний тут тут ключове, тому що в принципі написати. Кобзар 1840 року, ті вісім віршів і поем, і залишатися в межах малоруської імперської культури ще так сяк було можливо. А написати три літа збірку і залишатися лояльним імперії чи сприйняти цей твір, залишатися лояльним імперіям. Це було дуже важко, але деякі могли впоратися. Наприклад, Григорій Галаган був противником будь-якого руху до незалежності чи автономії України і вважав. Шевченко теж е, був таким. А на початку ХХ століття навіть е, там київські чорносотинці могли посилатися на е, Шевченка, коли е, там обговорювали єврейське питання в державній думі, то Пуришкевич цитував поему Шевченка-відьма. Ну на що йому сказали, ну ви власне цитуєте божевільну відьму, а не, а не Шевченка. А, тобто пристосувати його. Намагалися, але ну, зрозуміло було, що це е, таке натягування суви на Глобус. Бо е, насправді е, Шевченко, як автор антиімперський, що не менш важливо, автор, який е, формує і формулює. Нову українську ідентичність, в принципі, не міг бути з цими подвійними ідентичностями якось узгоджений. І коли це намагалися робити вже в радянські часи, то робили це дуже просто: з масових видань кобзаря викидали там іржавець, великий льох і тому подібні тексти. А що була Україна для Шевченка як простір, не лише географічний, а передусім символічний? Для Шевченка Україна була перш за все сакральним, те, що називається ноумен. В е, це абсолютна цінність вища за будь-яку іншу. Я так і я так люблю свою у Богу, що прокляну святого Бога, за неї душу, душу погублю. Е, це це важливо і це для там, ортодоксів не завжди було прийнятно, наприклад, відомо, що Іван Огієнко доводив, що Шевченко не писав рядка, а до того я не знаю Бога. Це хтось вставив, а потім Шевченко своїм почерком переписав, не помітивши. В... Україна це сакральне. Україна це найголовніше. Україна ця існує в. Як добре показав Григорій Грабович, поза політичними координатами. Тобто, Шевченка ніде не каже: у нас має бути незалежна країна, республіка на чолі з президентом Гетьманом, там ким завгодно. Для нього це простір родини. У мене в сім'ї великій, в сім'ї вольної буде сини, буде мати, і буде людина землі. Це велика родина, позбавлена в принципі ієрархії, ну тобто, це така абсолютно. Я б сказав, квазіхристиянська утопія, яка в межах якої ствердження свого, своєї мови, своєї культури, своєї незалежності, мислиться як не просто щось необхідне, а як щось іменентне внутрішньо присутнє не може бути України, яка буде невільною без своєї мови, без своєї культури, без пам'яті і тому подібне. І для Шевченка шлях до е, цього ідеального е, устрою, е, на жаль, міг бути тільки е, кривавим, тому що е, інакше не вийде. І тут він, на жаль, виявився справжнім пророком, бо інакше, як ми бачимо і зараз, е, інакше не виходить. В е, поступово у е, Шевченка. Відбувається е, розширення уявлення про те, а що таке оця, оця Україна, і це співзвучно з загальним рухом українського суспільства, тобто від етноцентричної візії до е, націоцентричної те, що ми зараз називаємо політична е, нація, в і е, те, що було притаманне е, українському романтизму. І полонофобія, антисемітизм і так далі поступово розчиняються саме через усвідомлення того, що у кожного народу є таке така своє, своє сакральне. І всі вони, оскіль, народи, оскільки вони є е, жертвами імперії, можуть зрештою порозумітися. У Шевченка це не завжди проговорено там, у вірші, наприклад, там, полякам. Коли ще як були ми козаками і у ній, не чуть було, братались з вольними ляхами, це є. А, а, але Шевченко це не проговорює як якісь там політичні гасла, бо в нього взагалі політичних гасел насправді не так багато. Це вже робить ну, так наступне покоління, це вже є у Нечуєловицького, у Драгоманова, у Куліша до певної міри. А, і, але закладно це в. Текстах ще Мефодіївського періоду не лише Шевченка, а й Костомарова його книги Буття українського народу, де йдеться про. Майбутню Слов'янську Федерацію один дослідник зауважив, що і у Шевченка, і у Пушкіна йдеться про окремий слов'янський народ, який поєднуються в одному морі. Але у Шевченка це слов'янське море, де кожен зберігає свою ідентичність, свою осібність. А у Пушкіна слов'янські ручі сельюцель в Руському морі. Тобто ситуація абсолютно, абсолютно протилежна. І Може, коли б Шевченка запитала, як він це бачить в політичному плані, цілком можливо, щоб він дав би якусь конкретну картину. Але важливо, що у своїх поезіях він такої картини не давав. Воно існує на рівні образів, на рівні такого навіювання для читача, а не конкретної програми по пунктах. Власне, ми говоримо про Україну, але Шевченко не згадує українців. Чому? Питання, на яке в мене немає однозначної відповіді. Я би сказав, що почасти це пов'язане якраз із цією сакральністю України. Українці для Шевченка це ми. От ми. А далі може йти вже конкретизація. Чи ми козаки, чи ми, ми ще хтось. Синхронно з ним, куліш це слово українці вже, вже вживав. В російськомовних повістях Шевченка, де він надіває кілька. Таких масок, машкар на себе. В нього там цілком звична імперська термінологія хахли, хахляцький і тому подібне. І зрозуміло, що в його поезії такого нічого подібного і бути не могло. Я би сказав, що саме тому, що в часи Шевченка формувалося уявлення про те. Хто такі ми і як, як нам бути, як себе називати, він і уникає цієї конкретної, конкретної назви. Це є спільнота, до якої належить сам автор і його, його читачі, або не належать його читачі. І, відповідно, це українство стає вибором кожного. А далі вже домовлятимемося, хто ми такі і що нам із цим робити. Ті умови, які для цього треба створити, у Шевченка цілком однозначні пізнати минуле, не минаючи ані титли, ні житті і коми, і завдяки цьому вибудовувати і майбутнє. І е, в останні роки ще хочу наголосити на цьому, про це багато писала Тамара Гундарова, Шевченка звертається до е, цього середнього класу буржуазії української, яка е, Починає виникати і е, до українського жіноцтва це е, від ранніх до пізніх творів Шевченка. В нього це, це дуже важливо, е, саме тому, що він, їздячи Україною, бачив, що е, українські пані та паночки е, значною мірою є якраз тими, хто цікавиться, підтримує е, і відповідно може передати наступним поколінням. Одним з таких платформ, де обговорювалося майбутнє було Кирило-Мефодівське братство, товариство, воно займає ну серйозну роль в нашому ґраднаративі 19 століття. Але водночас, наскільки Кирило-Мефодіївські братчики були небезпечними для імперії? перш за все, хочу нагадати, що формально ані Шевченко ані Куліш туди не входили. Хоча Кирило-Мефодіївці їхніми творами надихалися в тому числі. Я би сказав, що вони були не більш і не менш небезпечними для імперії, ніж ті підпільні гуртки, які в ті 1840 роки виникали, як в Росії Петрашевці, наприклад. І, звісно, що, дивлячись вже з перспективи 21-го століття, ми можемо сказати, що так, вони були надзвичайно небезпечними саме тому, що. Заперечували саму імперію як, як таку, і е, в той же час. Е... Очевидно, що коли е, прийшов донос того студента Петрова, жандарми були заскочені цим, що таку змову прогавили, і е, не випадково, що вони намагалися е, з усіх сил е, применшити значення Кирило Мефодівців, і Костомарова буквально надиктовували, що насправді е, ж ми хотіли під владою російського царя е, об'єднати. Е, і До певної міри, е, це так і було, бо у Костомарова були хитрі. Такі, такі політичні погляди, бо в е, книгах буття українського народу там абсолютно проти е, монархії написано. А в розмовах з там конкретними діячами польського руху в Києві в 40 40-ві роки Костомар все ж, е, як найближчу перспективу, бачив федерацію слов'ян під московською Егідою, ну, Петербурзькою. Більшість Кирило Мефодівців теоретично кажучи, можна було представити е, Владі як е, таких недоумкуватих е, е, ідеалістів, ідеалістів, які е, приблизно як і російських слов'янофілів. Тому що для е, Миколи Першого ж проблема була в тому, що добре було б, якби всі слов'яни були під його владою, але це означає зруйнувати Австрію і Отоманську імперію, а на це він піти не міг через таку фахову солідарність. В але з Шевченком такого зробити було неможливо. З гулаком зробити було неможливо і не випадково, що Шевченкою було заборонено писати і малювати. Менш відомо, що і Кулішеві було заборонено писати. Але тим не менш, коли там, він представив третій відділ роман російської мови, який написав на заслання, роман заборонили, але ніяких. Нічого йому не зробили, на відміну від Шевченка, якого, як відомо, заслали Оренбургу на Манкешлак. Тобто я би сказав, що імперія бачила в будь-якому національному русі загрозу для себе, але конкретно в Шевченкові бачила загрозу найбільшу, значно більшу, ніж в Костомарові і Кулюшеві. Тому вплив, я би сказав, Кириломефодівця Мефодіївця як організації був не такий вже не такий вже великий, і вони були не єдиними, коли їх заарештували, то розповсюджували антиімперські такі листовки по Києву. І хто це робив, невідомо і досі, бо поліція їх не знайшла, але вплив. Конкретних діячів був надзвичайно великим, і хтось із них, як Костомаров, потім йшов на компроміси, хтось як куліш ідеологічно змінював полюси кожні десь там, 10 років. Але головне було, було вже зроблено. І конкретні тексти, і конкретна позиція культурна. Отже, політична, і, зрештою, саме це враження образ, образ абсолютно адекватний крилимофонівців, як мучників, які постраждали за Україну, це мало дуже великий вплив. Тобто те, що вони хотіли робити: освіта, мирна пропаганда до певного часу, це. Могло бути знов таки частиною частиною імперії, але імперія зробила все для того, щоб український рух радикалізувати і таким чином, попри свою мету, досягла саме цього радикалізації. От власне, ну ми знаємо, як політична влада так ставилася до української літератури і заломців українського національного руху. А власне, представники російської літератури як ставилися вони до таких тем до такої форми. Певного протесту з боку української літераторів? Ну от коли десь наприкінці 50-х чи на початку 60-х років російські слов'янофіли Оксакові почали видавати свою газету Парус, редакційні статті перерахували всі слов'янські народи, крім українців і білорусів, звісно. І Куліш це сформулював, Шевченко за ним повторив, що ми. Запитання, чому, О, власне, бо ну, ми ж, братські народи, ми так і куліш і Шевченко сформулювали: ми надто вже близькі родичі, коли наш батько горів, їхні батько руки грів. Оце е, таке ставлення переважної більшості російської інтелігенції, російських культурних діячів, українці існують як. Ця етнографічна маса, а вони, вони, в принципі, не можуть піднятися вище рівня літератури про народ простолюд і для цього простолюду. Навіть Шевченко для них був десь поряд з там Алексієм Кольцовим та іншими такими самородками, які вийшли з народу. Цим і цікаві, тому що російський реалізм народом цікавиться, але але не більше популярність Марка Вовчка пов'язана з цим самим Жіночі питання і питання про скасування кріпацтва. От з'явилася письменниця, яка, яка про це пише. І в якщо ми подивимося на відгуки, на перше, друге видання Кобзаря, перше видання переважно дуже талановите, дуже талановите, десь половина рецензій, але ж. Чому? Чому не російською? А на друге видання, так, це дуже добре. Звісно, що українці малороси мають розвивати свою словесність. Але смішно, коли Куліш ставить Шевченка в один ряд з там, Пушкіним, Данте, Шекспіром, Міцкевичем. Бо, ну, де, де ж наш Пушкін, де їхній, їхній Шевченка. Це ми бачимо. До певної міри навіть у тих письменників, яких там проімперськи назвати не можна, як, наприклад, Ніколай Лісков, який багато років вже в Києві, абсолютно симпатизував українському, українському руху. Але тим не менш, все одно, в уявлення про те, що українська культура стоїть нижче, ніж там російська, європейська, і так далі було. Було навіть у нього можна буквально на пальцях однієї руки перерахувати тих, хто був не заражений цією імперською чумкою. Це передовсім Олександр Герцен, який перший друковано якраз під час польського повстання. 1963 третього року сказав про те, що українці самі мають вибирати з ким їм бути з поляками, з росіянами чи бути незалежними, і це інший російський радикал Микола Черношевський, який був дуже високої думки про Шевченка, і звісно, він не міг говорити про незалежність України в умовах російської цензури, але його тексти теж відчутно антиімперські, але це. Два імені, ну можна там ще пару назвати: Бакунін, ще хтось. Але переважно, навіть повторюю, ті, тих, хто, тих, хто українців співчував, наприклад, Олексій Костянтинович Толстой, правнук Розумовського гетьмана, який сприяв визволенню Шевченка, все одно він був абсолютно ідеологічно імперцем. Тільки він був розумний імперець, такий як Кіплінг у британців, але і саме тому. Він владу не цікавив, бо розумні їй були непотрібні. Але от ця ситуація: існують українці, які щось пишуть для себе для домашнього вжитку. Це теж з вираз Івана Аксакова. От хай вони пишуть для домашнього вжитку. В принципі нікого та першого ряду крім Шевченка в них немає, але і Шевченко це не можна порівняти з першим рядом російської чи європейських літератур. І це залишалося впродовж всього цього часу. І знов таки можна назвати буквально одиниці в двадцятому столітті, які вважали інакше, наприклад, пастернак, який перекладав Шевченка російською. і... Про це мало пишуть, але Шевченко на пізнього Пастернака дуже сильно вплинув на його євангельські вірші. І Пастернак казав, що ну там Шекспір, Верлен, Шевченко, для нього це був абсолютно природний один і той самий перший ряд. Але це знов таки, знов -таки одиниці. Не в останню чергу і через. Ці імперські моделі, і тому, що Шевченка дуже важко перекладати, і тим більш перекладати російською, бо навіть у найкращих перекладах втрачається те, що робить Шевченка Шевченком, не кажучи вже про ті культурні контексти, які російським читачам просто не зрозуміли. Але головне це така імперська зверхність, звісно. Пане Михайле, от питання з футурології. Так ми говоримо про 19 століття, як століття, зокрема, і Шевченка, так, де Шевченко. Є на чолі всього. Чи ми можемо припустити, яким би було 19 століття, ну, і загалом наступні, наступні події, якби Шевченка або не було, або він ну, залишився, скажімо так, в лоні лояльності до імперії? Було б значно гірше, це, це безумовно. Саме тому, що, по-перше, в нас не було би. Геніального поета. Е, геніальний поет це вже заявка на наційне існування. Е, так само, як відомо, що головною причиною Валуївського циркуляру був переклад біблії української Пилипи Морачевського. Якщо українською є біблія, отже, є мова, а не діалект і народ, а не е, е, нація, а не просто якісь там селяни. Е, так само і з Шевченком. Якби не Шевченко, то невідомо скільки довелося б ще чекати такої рішучої антиімперської хвилі, таких рішучих антиімперських заяв. Тому що Куліш з його політичною шизофренією, ні, Драгоманов з його орієнтацією на Європу через Росію, теж ні. Рано чи пізно це б виникло, але. Пізніше і е, міг бути втрачений той момент, який е, в там, інших слов'янських народів був 1848 року під час весни народів. І у нас не випадково, що майже синхронна справа Кирило Мефодіївського братства. Е, і відповідно формування української ідентичності поза імперською е, було би затримано. і Власне, і так ледве-ледве це почало формуватися вже на масовому рівні на початку ХХ століття. Так з цим були б були ще більші проблеми. І відповідно, чи були б у нас такі визвольні змагання, які в нас були? Чи було б у нас таке розстрільне відродження, такі наші 20-ті? Це теж проблемно. Тобто, я можу уявити собі ситуацію, де. Ще альтернативна історія до Шевченка не було. І центр нашого канону це Е, в... Звісно, що кулішам важче було б зробити таким бронзовим ідолом, як це робили різні ідеологи з Шевченком, але не було б при всій моїй любові до куліша як особистості, як поета, публіциста і так далі. Не було б такого потужного тексту, як Кобзар. І відповідно відповіді на питання: а хто ми такі і що нам робити, не було би не було би ще довго. Саме тому, що Куліш давав би прямо протилежні відповіді, і спільнота була би була би розгублена. Куліш виявився абсолютно необхідним вже на наступному етапі етапі. Формування нової, я б сказав, інтелігентської е, літератури. Не випадково, що там і Старицький е, йому писав як що от, особисто для нього. Куліш важливіший, вже важливіший ніж Шевченка. Але без Шевченка не було би і цього поштовху, і там для е, Зерова хвильового куліш на першому плані культурник і європейський інтелігент. А для футуристів все одно Шевченко, як літературний фулюган і експериментатор, залишається найголовнішим, і, і це абсолютно зрозуміло. Е, тобто, е, якби Шевченка не було. Можливо, ми прийшли б плюс-мінус до того, що ми маємо і зараз, але зі значно більшими жертвами, не обов'язково в прямому сенсі, культурни, культурними жертвами. І е, це було б значно важче. Власне, ви згадуєте Коліша? Він так ну, тіні стоїть, мабуть, Шевченка, це однозначно. Власне, а в чому вага Пантелеймона Коліша і як залі його погляди на Україну співвідносились чи конфліктували з Шевченковими? Ну, коли Куліш зрадував, що коли вони познайомилися з Шевченком, то він одразу відчув, що Шевченко він з тих низових козаків, а він куліш з, з так, з козацької аристократії, і лейтмотив у спогадах Куліша про Шевченка, що дуже шкода, що тоді, в 47-му році не вдалося, як вони з дружиною хотіли. Олександрою Білозерською, письменницею майбутньою Ганною Барвінок, вивезти Шевченка в Європу, щоб той там отримав художню мистецьку освіту, бо тоді би він справді став на рівні з найкращими європейськими авторами, так вважав Куліш. Куліш був дуже самовпевненою людиною, і ледь не перший його лист до Шевченка. Про те, що Шевченко, безумовно, великий поет. Шевченко, безумовно, дуже важливий. І те, що він пише, це надбання усієї України. І саме тому. Він, Пантелеймон Куліш, е, має Шевченка відредагувати для того, щоб це, е, це було не краще. І далі йде там з сторінками, просто що в гайдамаках викреслити, переставити. Е, ну і відомо, що ми досі читаємо, наприклад, маймочку в редакції Куліша, а не в Шевченкові. Що е, наша дума, наша пісня це рядок Куліша, а не Шевченка. І тому там історія мого життя складає частину історії моєї батьківщини в автобіографії Шевченка. Це вписав Куліш при редагуванні. Тобто Конфлікти, конфлікти були конфлікти постійні, і навіть там, через скільки 30, понад 30 років після смерті Шевченка Куліш пише поему Куліш у пеклі, де він з пекла виводить Шевченка, Костомарова, Осипа Будянського історика. Бо він ше Куліш на рай заслужив, а ті, через свої гріхи, все ж таки, не дуже, але він їх рятує. Він рятує так в і ще за життя Шевченка в них були конфлікти. Скажімо, як там якийсь момент Шевченко наполягав на тісніших зносинах з поляками, а куліш на той час був полонофобом, і вони через це конфліктували. Ну, тобто, кулішу у хлібом не годує, дай з кимось поскандалити, це відомо. І там він ж про всіх письменників висловився 19 століття від Котляревського до Франка, всіх встиг. Так от, Куліш, безумовно, з цей гарячий е, куліш, куліш, який постійно наполягає на тому, що він має рацію лише він в тому, в чому він переконаний в цей момент, був людиною дуже незручною. Але при цьому, як казав хвильовий, це наш перший європейський інтелігент. Письменник, перекладач, публіцист, який намагався підняти українську культуру на загальноєвропейський рівень. Причому одразу в усіх галузях це взагалі характерно для нашої культури, про що ми вже сьогодні казали. Якщо щось не зроблено, то треба це робити. А хто ж це зробить, як, як не я. Скажімо, у двотомній біографії Куліша Євген Нахлік перераховує там всі, наприклад, поетичні форми, які він увів в українську літературу, яких просто до нього не було. Фактично, прорив в розвитку української літературної мови бо з одного боку, як. Він казав, що перекладати з англійською, так ніби російською, нема. А з іншого боку, він був проти того, що він називав антимосковською мовою. Тобто не можна викреслювати з української мови всі слова, наприклад, церковнослов'янські, тільки тому, що він вони нагадують російські. Ми не маємо бути антимосковськими, ми маємо бути українськими і працювати так, ніби ну, є, є там десь російська культура, ще є англійська, ще є французька, ще є польська. Це була, була його позиція. Ну і звісно, 80 в 80-ті, в е, його там вірші дуже жахливі. Там на честь російських імператорів. Це те, теж те, що викликало великий подив у покоління там же Грінченка, Франка, і Грінченко після смерті Куліша написав вірш стилізований при цьому під самого куліша про те як куліш вмів ненавидіти вмів зневажати як він опинявся знову і знову в конфлікті з правдою і при цьому все одно зробив більше ніж майже всі його, всі його сучасники і не випадково що коли вже е, в 20 столітті випускають дубове листя, альманах модерністський, е, то присвячують його пам'яті саме Куліша. Я б сказав, що для письменників взагалі культурних діячів межі століть. Шевченко це той, хто нас створив, а Куліш це той, хто вказав нам шлях, як іти далі. І не випадково, що і у Зерова є вірш, присвячений Кулішеві, і Петров Домонтович пише, і Романи Куліша, і дисертацію про Куліша в 50-ті роки. Чим складніша постать, тим вона є до певної міри привабливіше. чи який, а, і, і, і таке. І я би сказав, що значною мірою це ж стосується і Драгоманова, бо якщо дивитися на його політичні і культурні погляди, дуже легко побачити, що нас не влаштовує те, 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 і те. Але при цьому той раціоналізм, який Драгоманов намагався приживити українській культурі, ввести в українську культуру, не романтичний ірраціоналізм, а ми маємо. Розуміти, хто ми такі і що ми робимо. А для цього треба е, критично оцінювати е, самих себе. І це критичне оцінювання якраз йде від Шевченка через Куліша, через Драгоманова і далі до, е, до нашого часу. Проблема в тому, що е, всіх цих діячів, крім хіба Шевченка, е, мало знають і мало читають. Знову і знову повторюю кожного разу, як заходить мова про Куліша, Куліш один з найбільших наших поетів 19 століття. В останній його поезії виходили в Україні в 1998 році. Тобто 26 років український читач, ну якщо він в мережі не завантажить собі, позбавлений можливості поставити на полицю поезії Пантелеймона Куліша. І це стосується не лише його. Проблема в тому, що Багато хто вважає, що от якщо прочитати Шевченка як Біблію, то більше нічого читати і не треба. Можна кланятися і там кожного року на ювілей казати Великий куліш Драгоманов, ецетера, ецетера. Але е, читати їх вже вже не обов'язково. І це, це велика помилка і. Дуже добре, що повне зібрання творів Куліша, все ж таки, виходить, от щойно наклад чергового тому вийшов. Дякувати упорядникам-редакторам. Це насправді важливо, так, бо певною мірою Шевченко домінує на XIX століттям, та не тільки на 19 століття. І тут насправді цікаво, друга половина 19 століття, так, Шевченко помер і, власне. Як Шевченко далі визначав українську літературу і не тільки, от пам'ятання про Шевченка, наскільки впливало? Ну спочатку йдуть іде просто покоління пігонів вже від 50-х років і до кінця 70-х майже практично всі українські поети пишуть під Шевченка, навіть коли куліш у збірці досвідки фактично 62-го року, фактично Шевченком полемізує, але він робить формах Шевченкової поезії. Юрій Федькович абсолютно оригінальний поет, але прочитав Шевченка і починає ту ж таку баладу Ленора про мертвого нареченого, переказувати так: кохайтеся, чорнобриві та не зумерлими, бо кохання вже немає в глибокій могилі. І коли Франко відкрив цю збірку, а це там перший вірш у збірці Федьковича, то він не знав, як це взагалі розуміти. І е, нова. Пост Шевченківська поезія починається фактично вже в 80-ті роки, коли виходять майже одночас книжки Куліша Хутерна поезія, Якова Щоголова, Михайла Старицького, трохи раніше. Іван Франко Франко, до речі, не єдиний значний поет, який у якого взагалі впливу Шевченка майже, майже немає. І я би сказав, що як не парадоксально, але вся українська поезія дальшого часу це відштовхування від Шевченка, саме тому, що вплив настільки потужний, що якщо цей вплив піде далі, ніж якісь загальні настанови, ми маємо творити нашу українську літературу. Окей, Шевченко це довів, але якщо. Хоч трохи більше він почне впливати, все, ти перетворюєшся на, на епігона. І на прикладі Куліша видно, яких зусиль йому це коштувало. Е, перейти просто там не, до іншої тематики, до інших віршових розмірів, наприклад. І, е, відповідно, е, у другій половині починаються впливи і. Інших е, літератур, інших поетик, наприклад, там Павло Грабовський, який укр... е, оригінальні вірші писав не дуже талановиті всі ці рученьки терпнуть, злипаються віченьки, але він був українським перекладачем Бодлера Едгара По і от кол... е, так само, як і там молодалась українка, складає перелік, що треба перекласти українською для того, щоб у нас було все, все як у людей. Вплив продовжується, але вплив повторюю в най, найзагальніших рисах на рівні поетики, на рівні того, що ми конкретно робимо це кого буквально не візьми, це робити не так, як попередники, і це це цілком цілком зрозуміло. І відповідно, наприклад, там на Старицького більше впливає російська поезія, на Бориса Грінченка Куліш, Лесі Українка бере своє добро усюди, де знаходить і робить це абсолютно абсолютно оригінальне і так далі, і так далі, аж до вже нашого модернізму, модернізму х я казав про те, що футуристи Шевченка високо цінували в журналі Нова Генерація. влаштували цикл реабілітація ТГ Шевченка і Шкурпі, Семенко та інші і. Власне, не будемо забувати, що і перший футуристичний вірш українською мовою, егофутурня футурня пісня Василійська Гнєдова, містить водночас і цитату з Шевченка з Гайдамаків, і відштовхування від Шевченка. Всім набридли Шевченко, і його пашник Кропивницький. Тобто, а після цього, це рік, в 14-му Семенко палець паликом, але що він мав на увазі, так бо. Ну, дехто дуже важко, і буквально це розуміє насправді. Ну, звісно, він не палив буквально. Він відштовхується від українського народництва. Тобто він веде боротьбу не з Шевченком, а умовно кажучи, з Сергієм Єфремовим. Шевченко, який перетворений на співця нещасної долі народної, на того хто фактично Шевченка в сприйнятті. Сучасників Семенка став власним епігоном. Коломийковий вірш, невибагливі рими. Чергові рученьки, які терпнуть, і віченьки, які злипаються, від цього треба було відштовхуватися. І Семенко від цього відштовхується. Але при цьому якраз експериментальні риси поезії Шевченка до футуризму переходять і не випадково, що. Семенко через 10 років видає книжку під назвою Кобзар, тому що він показує, що він тепер робить щось настільки ж радикальне, як і те, що робив Шевченко за 80 років до того. Але проблема повторюю, в тому, що тематика. Умовно кажучи, сільська народна, до якої звертався Шевченка, для багатьох не дуже уважних читачів ставала суть його поезії. Саме тому, значною мірою, що його епігони тільки цим цим і обмежувалися. Наприклад, там, якщо вірити одному мемуаристу, і Гоголь так сприймав Шевченка, і ми знаємо, що як і в Щоголів Щоголев. Так сприймав Шевченка, мовляв, надто багато дьогтю, надто е, не, не дуже інтелігентно, не дуже про високі матерії. Справді у Шевченка величезний стильовий діапазон від церковно-слов'янського до е, нецензурного, тому що. Це все це українська мова, все це ті ресурси, які ми можемо користатися. Якщо читати не дуже уважно, то е, нічого, крім е, кохайтеся чорнобриві, і не побачиш. Е, при тому, що Катерина все одно хороший твір, не такий глибокий, і яскравий, як там, Великий Льох чи «Наймечка», але все одно. Е, і Семенко, відштовхуючись від. Оцього масового сприйняття Шевченка від Шевченка як ікони в рушниках, якого ще раз і ще раз наголошую, можна не читати і навіть краще не читати, бо ще почнеш задумуватися. Від такого Шевченка треба було відштовхуватись. Твоя пошана його вбила, каже Семенко в цьому маніфесті з книги Дерзання. І Саме тому в 20-ті роки Шевченко потребує реабілітації. Він вбитий українськими народниками, а тепер ми його воскрешаємо. Свято воскресаючого Духу, так знову ж таки з закидали ну і розтикальність, селянськість, і залом. Е Ну, так складається, що вся література 19 століття українська, вона пронизана розтикальністю, вона пронизана селянськістю. От коли ці кайданки селянськості, український літератор намагаються скидати, бо ми. Знаємо урбаністичні ті ж романи, але ну дуже так якось позірно. Починається з чорної ради, фактично, бо воно не рустикальне. Старицький той таки згадував, що він там ще був гімназистом, побачив чорну раду в книгарні і був вражений українською мовою. Виявляється, може бути не лише Еней парубок мотор, й історичний роман, як у людей. А потім вже масово це починається в 70-ті роки. І починається е, якраз в Західній Україні. Це е, поезія Федьковича, це е, поезія Франка, а потім і проза Франка, це менш відома поезія Корнила Устаяновича, драми поеми з києво києво-руської історії. І е, е, в ті ж 70-ті... Е, Сімдесят перший Нечуловицький пише Хмари наш перший урбаністичний роман, а потім в 90-ті переробляє. Де, е, якщо в першій редакції Київ був таким Вавилоном, а село вже зникає і невідомо, не що робити, то в 90-ті, так, Київ це Вавилон, але е, тільки тут ми можемо будувати нашу Україну, тому що. Якщо не буде українського міста, не буде, не буде України, і е, ось цей період 70-ті-90 якраз і формується е, нерустикальна українська література, е, те, що стає підґрунтям для тієї ж лесі українки, наприклад, е, проблема. Скажімо, Василя Стефаника в тому, що він значною мірою тематично залишається рустикальним, і плюс його діалект, який робить його абсолютно неперекладаним, при тому, що це ну, перший ряд українського модернізму, і абсолютно на рівні з першим рядом того, що робилося, робилося тоді в Європі, але. Теперішньому читачеві треба не лише подолати е, безліч діалектних слів, які можуть продертися, бути так. продертися. Бо, ну, чесно кажу, коли я перечитував Стефаника, то я е, часто зазирав не лише там, для словників, а в дуже поганий російський переклад, щоб просто зрозуміти сенс, сенс фрази. Е, і, але і те, що м, Стефаник пише про цей самий народ. Е, але він пише не про народа, а про людей на цьому матеріалі, так само, як, як і Шевченко. В цьому плані, звісно, коли ми читаємо там, Камінний Господар чи Оргія, чи Руфіни Персцила, то ми бачимо, що це ну так, це вже точно не рустикальна література. Ну і за компанію туди потрапляє і лісова пісня, яка, начебто, ж, теж про селян, але, але, не але не зовсім. Тобто, я би сказав, що в. Проміжок, умовно кажучи, 1871-1885, вже складається та нова українська література, яка і дасть український модернізм, футуризм і все таке інше. А пане Михайло, а чим пояснити таку велику зацікавленість ну, зараз пересічних українців, які читають класику, зокрема 19 століття? Я дуже боюся, що це пішла мода. А мода, як виникає, так і може зникнути. І дуже сподіваюся, що це все ж таки не мода, а бажання знайти своє і побачити, побачити своє. Проблема в тому, що, перше, Кілька проблем. Перше, те, що дуже часто представляють як щось там невідоме, неканонічне, насправді, давно вже в шкільній програмі. Тобто, одна з в моїх... школі не читали. Але так. в школі не читали. Одна з моїх претензій до фільму Будинок слова вже mm. другого художнього. Та що письменники там цитують ті свої твори, які, крім реї Троянка, звісно, які є в шкільній програмі. Тобто. І семенко, і тичина, це ви ж знаєте, ви ж це в 11 класі читали, і більше ви про них нічого нічого не дізнаєтеся, на жаль. Але тим не менш, це поле розширюється і порівняно з шкільною програмою, і порівняно з загальними уявленнями про українську літературу. Проблема два: це те, що ці твори треба ставити в контекст. А Практично у всіх виданнях відсутні примітки, коментарі, навіть там, де вони необхідні, і е, передмови теж дуже часто неадекватні. Не скажу там всі, але дуже часто не переважно. Літературознавча історичних історичних контексту дуже мало насправді е, так, так. І літературознавчі теж. Тобто, коли там доводять, що всі там тобто, що Квітко Снянка був ворогом імперії, не був. Що Майк Йогансен був антирадянським письменником, не був. Тобто їх намагаються втиснути в дуже вузькі такі ідеологічні. Рамки, але це ж фактично, теж радянське літературознавство, тільки, тільки. навпаки. Там, тоді всі були комуністами, е, там демократами, революціонерами, а зараз антиімперцями, антирадянськими. Тобто, в е, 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 такій парадигмі е, зрозуміти наші двадцяті неможливо е, неможливо взагалі проблему націонал-комунізму, коронізації і. Е, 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 Третє, це, звісно, ті тексти, які, які ми читаємо. Бо переважно йдуть передруки за радянськими виданнями або за поганими сканами з мережі. І там ну, на кожній сторінці буде мінімум одна серйозна, серйозна помилка. Тобто, і нарешті, на жаль, у Читачів, все це різноманіття, яке пропонують, не завжди складається в систему. Тобто, от є ці окремі автори, а чим була культура, чим була, була література. От коли я робив свою антологію, крім Кобзаря 19, літератури 19 століття, то я намагався туди включити якраз те, що. Актуально, естетично актуально зараз і про цьому мало відоме, і е, супроводжуючи есеями про кожного з письменників, поставити ці твори в контекст, чому вони з'явилися, чому вони були саме такі, як одне випливало випливало з іншого. Е, ну зараз от виходить нова академічна історія української літератури. Дуже багато імен і текстів, яких які були відсутні в попередніх виданнях, але ну там наклад. Мінімальний, коштує дорого в мережі мережі цього нема. При тому, що це хороша добротна академічна література, надто традиційна, як для мене, але ну, це таке хороший фундамент для тих, хто хоче розуміти, що ж, що ж в нас було. Тобто, я сподіваюся, що рано чи пізно кількість перейде в якість, і, по перше, З'являться справді хороші видання української класики, і, власне, вже є от серія Віват класика. Я, там, дві книжки для неї підготував, але не сприйміть це як саморекламу. рекламу. Я кажу про про колег, серія. які е, працювали от, від е, там, Ярини Цимболду Вічеслава Левицького і е, Тихолози, і, і е. Е, це хороші літературознавці, які знають, що вони роблять, і представляють. Цікаві тексти, добре зроблені, з передмовами адекватними, з коментарями адекватними. Ну, я намагаюся відповідати цьому рівню серії. Зрештою, з'являться не лише от окремі розмови про окремі проблеми, а з'явиться певне уявлення, популярне, масове, але. Спрощене, але не викривлене, скажімо так, про те, чим була наша література і е, культура, культура в цілому. Якщо запитати пересічного українця, пересічного читача, е, там, чиї рядки поетичні чи не поетичні е, він, чи вона знає, якщо... Е, Запроб... побачити, кого і що цитують герої в творах сучасної української літератури, це буде, на жаль, дуже невеликий обсяг. Ну, кого Котляревський, Шевченко, Костенко, Подрев'янський, Жадан. І все. і все в і от коли не лише там рядки Лесь Українки і Франка будуть на гривнях, але вони стануть активною частиною. Вжитку, коли ці тексти стануть прецедентними, коли можна буде процитувати, там не лише Ні, я жива, я буду вічно жити, але й щось менше відоме з Лесі. Українки, всі це впізнають. Це коли там Франко, не лише лупайтесь у скалу і не лише Ой, ти, дівчина в горі Хазерня, а щось іще, коли. Коли, нарешті, поставлять на університеті Шевченка дошку дошку Миколі Зерову, бо ще до повномасштабного вторгнення був дозвіл, але досі, досі нема, коли будуть е, пам'ятники паркові скульптури, е, наприклад, там не лише Голохвостому і Проні, хоча мені це дуже подобається, а, наприклад, е, професору Комасії Ірці, і ніхто не буде питати, хто це такі, То бо це всі такі, читатимуть та. доктора Сарафікуса, е, коли... Не буде взагалі питання, а чи в нас було щось вартісне. Бо мені це доводиться чути і досі. Но от Українська література, а що читати? Готуйте записники, бо перелік, перелік буде довгим. Коли всі ці речі стануть для нас самоочевидними і. Знайомими з дитинства, таке біле знання. я не знаю, звідки я це знаю, але я, я, я це знаю. Тоді, нарешті, українське суспільство, і українська культура інтегруються і стануть єдиним цілим, як це і годиться. І звісно, коли ми будемо, окрім усього іншого, вміти іронізувати і гратися з нашим минулим, бо я не так давно дивився британський сітком Абсторткроу. Про Шекспіра, де вони, начебто, знущаються з Шекспіра, але показують його генієм. От я не дивився, на жаль, там безславних кріпаків, але судячи там з трейлером, мені здається, що це може бути кроком в цей бік. Ми можемо і мусимо гратися з Шевченком, з Кулішем та з усіма іншими. Бо на прикладі тієї ж британської культури ми бачимо, що тільки так воно і працює. Пане Михайло, дякую вам за дуже цікаву, таку жваву розмову. Насправді я з вами погоджуюся, що будинок нашої української культури ми маємо будувати починаючи з фундаменту. Так, бо лише стіни і дах, ну, вони виявляться нетривкими. Дякую вам. Дякую. Пане Михайло, який історичний міф, на вашу думку, найбільше шкодить сучасній Україні? Існування українців в м тисяч років. А ключова подія, яка змінила хід української історії. Майдан 13-го року. А хто з українців відіграв важливу роль нашому минулому, але про нього ми або мало знаємо, або геть нічого не знаємо. Все ж таки Петро Могила, тому що він зробив значно більше, ніж ми про нього знаємо. Ми я маю на увазі із себе, бо я на жаль історію 17-го століття знаю. На шкільному рівні, скажімо так, Продовжіть, будь ласка, фразу історія важлива, тому що без її знання не буде майбутнього. За Володимиром Наченком української історію неможливо шати без брому. Одна наскільки стереотип нації жертви визначає на зараз? Я би сказав так: одна з найбільших небезпек перед українцями, це ресентимент. Це ми жертви і тому все дозволено. Ми жертви і тому ми можемо ненавидіти всіх, що хоч якось. Причетно до е, того, що з нами з тих жахів, що е, з нами робили, ми е, знаємо все, що з нами робила Імперія, і саме тому ми маємо йти іншим, е, іншим шляхом. Не від Імперії, а своїм шляхом.